Ілонко, ти мене добре чуєш? У мене класна новина. Так, добре чую, Лесю. Слухаю, що за класна новина? У мене в кімнаті буде ремонт. Такий, як я хотіла, уявляєш? Все, як мріяла. Потусуємось, але за місяць, не раніше. Правда? Як тобі це вдалося? Твоїх батьків мовити, це добре постаратися треба. Може, ти їм показала мудборд? Мудборд – візуальна презентація дизайн-проекту, що складається із малюнків, колажів, фотографій, описів, зірців та слугує для відображення загальної тематики майбутнього дизайну. Ще ні. Я їм розказала, що хочу бачити. Хоча вони в мене олдскульні, їх важко переконати. Олдскул – традиційний. Той, який наслідує ранні зразки якогось напрямку або стилю. І не всі мої ідеї вони підтримують, але вони погодилися, це головне. Молодчинки вони в тебе. Слухай, в мене ж теж є класна новина. Пам'ятаєш ту вечірку, на яку я йду завтра з Ігорем? Так ось, ми з мамою забрали з нової пошти мою нову спідницю і блузку. Спідниця – олівець. І блузка така з мереживом, такого ніжного бежевого кольору. А, і ще я одягну свої туфлі. На зав'язках такі, бежеві, пам'ятаєш? О, класний буде Total Look! Total Look – комплект вбрання, повністю або майже повністю виконаний у одному кольорі. Я вже собі уявила, як ти, така крута, заходиш на вечірку, і всі хлопці одразу ж дивляться на тебе. Так, я вже все приміряла і сфотографувала. Зараз надішлю тобі, побачиш, оціниш. Окей, скидай. Я подивлюся і одразу ж тобі передзвоню. Нависи на телефоні. Давай.